Десятки ошуканих клієнтів і десятки тисяч украдених гривень. У Запоріжжі ошукали туристів, які цього літа планували відпочити за кордоном. Докладніше наші кореспонденти. Замість теплого моря і піщаного пляжу – спекотний асфальт та загазоване повітря. Катерина – одна із тих, хто замість романтичних мандрів змушений сидіти в рідному Запоріжжі. А все через турфірму, яка одного дня заявила, що не може відправити клієнтів на відпочинок. Звісно, мене смутило названня «Мандри-шмандри», але я почитала в інтернеті відзиви, і репутація дуже хороша, багатолітня. Катерина каже, це мала бути її весільна подорож. Планували і сплатили все ще навесні. Натомість замість путівки отримали розписку. В ній директорка турфірми скаржиться на фінансову скруту та божиться молодятам повернути гроші, каже дівчина. Та за кілька днів жінка й сама зникла. Ми, звісно, були в шокі, тому що ми збирали дуже довго і давно гроші, і ми багатьом жертвували ради цієї суми. І решили не отмечать пышно свадьбу, чтобы поехать в путешествие. Таких постраждалих, як Катерина, майже два десятки. Хтось замовляв тури на цілі групи і теж залишився ні з чим, пояснюють у поліції. Поліцейськими встановлено, що потерпілі робили передоплату або повністю сплачували вартість туру на відпочинок. Проте квитків та інших документів не отримували, гроші їм ніхто не повернув. На даний час до поліції з аналогічними з'явами звернуло 17 громадян. Суми збитків становить від 6 до 35 тисяч гривень. Турфірма «Мандри-шмандри» містилась у самому центрі Запоріжжі. Позиціонувала себе як агенція авторських пригод, працювала кілька років і набула постійних клієнтів. Та зараз про неї уже нічого не нагадує. У приміщенні інші орендарі. Були перші тижні ходили, а далі вони вже всі поняли і все. За неофіційною інформацією, власниця агентства чкурнула за кордон, у Каїр, до чоловіка. В такому разі, кажуть юристи, ошуканим клієнтам повернути гроші буде вкрай важко. Навіть суд не зможе стягнути жодне майно. Фактичне стягнення можливе лише за наявності в особи боржника або майна, або доходів. Якщо особа не має жодного майна на території України і навіть не мешкає зараз вже на території України, то таке стягнення, швидше за все, буде примарним. Випадки, коли невеличкі турфірми кидають своїх клієнтів, на рідкість, додають юристи. А все через те, що у законодавстві відсутні вимоги щодо ліцензування таких структур. Тобто будь-хто, ви, я, може завтра зняти офіс, поставити стул, стіл, ноутбук, дати рекламу туристична агенція і почати брати передоплату. Зараз шахрайку шукають як і поліція, так і ошукані клієнти. Тим же, хто тільки збирається у відпустку за кордон, юристи радять звертатись до великих агенцій без посередників. Христина Швець, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запоріжжя.